Слава Україні, вітаю. Декілька годин тому росіяни нанесли удар хімічною зброєю по Маріуполю, по заводу «Азовсталь», по фортеці українських бійців, по фортеці азовців. Якщо говорити про практичну сторону удару, вона невелика. Троє людей мають чітко виражені ознаки отруєння бойовими хімічними речовинами. Але без катастрофічних наслідків. Навіть зброю масового ураження ці ідіоти не можуть використати повноцінно. А якщо говорити про моральну сторону, то вона нам говорить лише про одне. Про боягузтво або сикливість, називайте як хочете, росіян. Як з'явилася взагалі хімічна зброя? Хімічна зброя, як масове явище, з'явилася у відповідь на позиційний тупік, на цей траншейний жах Першої світової війни. Щоб вийти з цього тупіка, щоб просуватися вперед, почали використовувати таку невибіркову, таку нелюдську, негуманну зброю, як хімічну. І говорило тоді це лише про відчай військового керівництва всіх воюючих країн. Про що говорить зараз використання росіянами цієї зброї? Вони ж розуміють, що це розійдеться по всьому світу. Весь світ дізнається, що вони терористи, які порушують величезну кількість конвенцій. Це говорить про те, що вони не можуть взяти Маріуполь, що вони не можуть взяти азовців, що вони не можуть взяти українських захисників. І через це вони впадають у відчай, і їм нічого не залишається, як у Першій світовій війні, тільки використовувати невибіркову заборонену зброю. Вони думають, що вони проявляють цим силу, насправді вони проявляють цим слабкість. Що б там не було, Маріуполь переможе, Азов переможе, Україна переможе. Слава Україні!